вважаю, що ми зіграли не так, як потрібно було. У нас було дуже багато моментів, ми мали забивати голів 5. Вийшло як вийшло. Будемо працювати над реалізацією. Надіюсь, в наступному матчі все буде краще. Мені на будь-якій позиції нормально грається. Я можу зіграти як дев'ятку, так і сімерку. В Україні я грав дев'ятку, в Польщі я грав вісімку взагалі. Буду грати там, де поставлять. Ну, шкода, що не зробив дубль. Потрібно було там забивати. Ну, я вважаю, що більше сум від поразки. Тому що футбол — це командна гра, все ж таки.